Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І зараз я хочу представити вам нашого гостя і нагадати вам номер нашого телефону. Але спочатку скажу про те, що наш гість у складі української делегації здійснив понад 20 мандрівку у понад 22 тисячі кілометрів для того, щоб вторувати великий інформаційний шовковий шлях до Китаю. Отже, делегація активних членів Національної спілки журналістів України, серед яких і директор коледжу преси і телебачення, секретар Національної спілки Гліб Головченко, здійснила цю мандрівку. І зараз Гліб Олександрович у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада вас вітати на рідній землі. Дуже приємно прийти до вас в студію зранку. Хочу з перших вуст дізнатися, звичайно, про всі нюанси цієї мандрівки, про ваше враження, про країну і про те, з якою метою, звісно, ви здійснили цей великий шлях. Знаєте, я думаю, що головне треба розповісти, що Національна спілка журналістів України і Всекитайська асоціація журналістів має багаторічну співпрацю. Да? Тобто, і ця співпраця закладалася ще понад там, 10 років тому, і колись це була обмін один раз на два роки, а з минулого року, завдяки ініціативі тодішнього голови Національної спілки журналістів України Олега Ігоріча Налівайка, а нині голови Держкомтелерадіо, ми перейшли на формат щорічних обмінів між нашими країнами. І дуже приємно, що саме журналісти, Національна спілка журналістів України, Всекитайська асоціація журналістів, вона дає приклад того, як треба будувати народну демократію, дипломатію. Тому що тут є такі важливі проблеми, по яких ми можемо, як колеги з колегами, говорити набагато простіше, аніж політики, аніж підприємці. І тому величезний спектр сьогодні насправді результатів і наслідків нашої поїздки, тому що ми фактично виконували функцію всіх, хто не може сьогодні розмовляти по тим чи іншим. Але насправді Китай треба вивчати, Китай треба знати. От це величезний шлях, який ми подолали, тому що сьогодні є така одна з економічних програм розвитку великого шовкового шляху 21-го сторіччя, яка саме безпосередньо розпочинається в провінції Фуцзянь. І тут є така символічність, що ми пройшли цим шляхом, да, фактично дивлячись від того першого шовку, який було зібрано, а потім вже відправлено морем, величезні музеї і шовкового шляху, і розвитку суднобудування. Так що, коли нам з вами говорять, що у нас єдиний музей суднобудування, це не є правда. В Україні. Єдине, що треба і його розвивати, тому що сьогодні навіть у китайців видно, ось оце були в старі часи музеї, а ось новий, сучасний, який відкритий, ну, буквально там рік тому, але дуже проста річ. Тобто знайшли той корабель, який був, на жаль, довгий час втрачений для історії. Археологи його відкопали, відійшли всі, як би, моменти і залишилися артефакти. І оці артефакти представлені в цілісному комплексі. От посередині лодка, да, а от навколо всі ці артефакти, які є історією розвитку, в тому числі суднобудування і торгівельних шляхів. І ви знаєте, дуже приємно, що ті зустрічі у Всекитайській асоціації журналістів, які в нас відбувалися в Пекіні, вони насправді були про це. Да? Тобто, який досвід є в нашій країні, який досвід у китайського народу, щоб ми могли обмінюватися один одним. Мені дуже приємно. Що ви можете обмінятися зараз із нашими глядачами безпосередньо обміном. Тому я нагадаю, наш студійний телефон 76-92-42. Про мету, про перебування, навіть про розвиток суднобудування в Китаї можна поставити гостю нашому. Так, і, зокрема, хотілося б, хоча б наприкінці, дещо про шляхи виводу, досвіду, скористання досвіду Ну, ви знаєте, от, наприклад... Але ви не сказали, хто входив до складу делегації. До складу делегації входили наші з вами колеги. Це, і в нас є їх фотографії. Тетяна Катюжинська, головний медіа-юрист Національної спілки журналістів України. Це Микола Токарський, головний редактор газети «Приазовський робочий». Це шеф-редактор Всеукраїнської суспільно-політичної газети Олександр Швець.
це Харківщина, і шеф-редактор всеукраїнської суспільно-політичної газети «Позиція» Сергій Знамінський та виконавчий директор філії Закарпатська регіональна дирекція національного суспільного мовлення України Віталій Міщиряков. Таким чином, тобто були представлені всі крупні регіони, і це було цікаво, коли ми говорили нашим китайським колегам, що дивіться, це фактично з одного боку Маріуполь, де йде дійсно війна, але от Закарпаття, де є кордон вже Європейського Союзу. Так що ми працюємо в усіх регіонах, Національна спілка журналістів України є найбільшою медіа спілкою, і яка не тільки об'єднує людей для того, щоб створювати нові творчі, ну і створювати нові міжнародні стосунки між нашими громадськими організаціями, які існують в кожній країні. Тому що журналісти активні, да, насправді в кожній країні. В Китаї це активність, ну, така гіпертрофірована, тому що, наприклад, да, тобто в дні, коли ми були, відбувалася така подія, це спільні дії двох, в них немає парламенту, це, ну, пам'ятають наші телеглядачі старшого покоління, коли в нас були з'їзди народних депутатів, от у них два з'їзди народних депутатів, але цього року вони зібралися разом. Це представники організації регіонів і представники організації громадських творчих спілок, які існують в країні. І вони вирішували подальшу долю, це план наступний 13-ї п'ятирічки, і він буде дуже цікаво мати назву «Відкритий розвиток». Да? Тобто, ось про що говорить сьогодні Китай, і ви знаєте, прес-конференція керівника Китаю – це 3200 журналістів. Да? От цього року понад 3 години. І дуже цікаво. Наскільки вільно можуть журналісти ставити? Ви розумієте, що 3200 журналістів вони мають, да? Але єдине, що 1200 було іноземних журналістів, і оце взагалі цікаво, тому що, наприклад, найбільша делегація була Франції. Да? Тобто, чому, ну, знаєте, треба шукати відповідь. Друга по чисельності, тут можна пояснювати, японська делегація, ну, по кількості журналістів, які були представлені на прес-конференції, Сполучені Штати були третіми. Так що, бачите, ну, з України був один журналіст акредитован, це наше з вами видання «Укрінформ», яке просто акредитовано при посольстві України в Пекіні. Я знаю, що ви в багатьох місцях побували, у вас чимало вражень і не на одну нашу програму, але чому ви зараз ось так наголошуєте саме на відкритості і на журналістській діяльності? Ну, ви знаєте, тому що, ну, насправді хочеться... Це ваша от така лінія, ви її всюди доводите, і я хотіла б, щоб передати, насправді, да, що оця от відкритість, вона дає можливість країнам один з одним спілкуватися безпосередньо. А у Китаї просто Всекитайська асоціація журналістів якраз, от, наприклад, відповідальна за цю прес-конференцію керівника країни. Але там ще, крім того, щоб ми для вас себе зрозуміли, от керівник країни оголосив таку річ, що всі керівники ключових міністерств будуть проводити також прес-конференції, але графік цих прес-конференції вже йде по телебаченню. Тобто кожна людина знає, коли буде ця прес-конференція, коли вона буде в прямому ефірі, і вона може не тільки готуватися до цього, а подивитися, да, і почути безпосередньо від перших осіб, що буде відбуватися в країні. І оця... Для України цей досвід важливий? Звісно, да. От ми навіть вчора вже обговорювали, що дуже цікаво було б, якщо би проведення прес-конференції щорічної або прем'єра, або президента, да, було передано Національній спілці журналістів України. Тому що, чому це важливо, я з цим також стикався в Австрії, там є старіший прес-клуб, якому 150 років. І от всі прес-конференції, які керівники країни проводять у себе в приміщеннях, вони не вважаються відкритістю. Тільки те, що за приміщеннями держави. Да? Тобто, наприклад, на території прес-клубу. Тому що, коли державний службовець в державному приміщенні проводить прес-конференцію, він фактично, ну, знаходиться на своєму майданчику. Да? І це не є приклад того, що він зробив якусь таку роботу важку. Да? Тобто, треба вийти, да,
скористатися можливістю або запрошенням іншої недержавної установи, де проводити, ну, тобто, от я маю надію, що спілка журналістів України в подальшому може бути корисна для української держави в проведенні таких прес-конференцій. І цікавий другий досвід – це от робота з іноземними журналістами, яку китайці молодці. Але, уявляєте, 12 днів цього з'їзду – багато економічних викладок, багато таких цікавих речей, але оцей от великий шовковий шлях – це є тепер головною темою, насправді. І то, що нам вдалося першими фактично, да, тобто тільки закінчився з'їзд, а ми вже були в гарячих точках, ну, в умовно гарячих точках, колись, наприклад, остров Пінтань – це колись була військова база прямо напроти Тайваню, яка була демілітаризована 2 роки тому, і там створено новий унікальний туристичний торгівельний економічний. Фотографії на екрані, ви можете їх прокоментувати. Це старий город Фуджоу. Тут теж цікаво. Відтворено старе місто, де тепер йдуть туристи, 2,5 мільйона туристів за минулий рік. Вони можуть познайомитися з внутрішніми двориками, які були свого часу знищені, тому що культурна революція, яку пам'ятають знову-таки телеглядачі старшого покоління, вона знищувала такі речі, а тепер Китай йде по шляху відновлення. Ну, я хочу відверто сказати, що там є таких декілька моментів, по яким ми не можемо не звернути увагу. Це новий генеральний секретар, він з півдня. Він вперше з'явився з дружиною дуже симпатичною на політичних подіях, чого ніколи не було. Ну, і потім ми переконалися в тому, що... Такі демократичні моменти. Так, да, да, да. І потім ми переконалися, що китайські товариші розпочали все ж таки боротьбу і антиалкогольну кампанію. Так що єдине, що в наших комуністів колись просто забрали горілку, а їм замість горілки ще й сказали, що треба робити все те ж саме, говорити тости, говорити якісь там речі, але з молоком кокосовим. І це то, така, знаєш, ізуїцька, да-да-да, тобто, але це знову такі речі, які... Хоча б один з варіантів виходу. Виходу, так. Да. Тобто, але от вільні економічні зони, і Пінтань про це свідчить також, це понад 200 мільярдів юаней, які вкладено для того, щоб створити оцю нову надсучасну економічну зону. Чому дуже важливо було, ми хотіли подивитися не старі, наприклад, там Шанхай або Гуанчжоу, де 20 років, 25 років, а отакі 2-3 роки. Да? Тобто, щоб видно було, що люди на наших очах створювали новий результат. І от дійсно цей результат... Це можливо. Да. Тобто, коли, наприклад, там пороми між Тайванем і Пінтанем, це новітні побудовані пароходи в Австралії. Щойно побудовані, щойно прийшли, щойно відкрито. Спеціальні митниці для того, щоб розмитнювати не в черзі, як це було колись, да, тобто швидко, в режимі реального часу, або, знову таки, будівництво мосту. Остров потрібно ще поєднати одним таким інфраструктурним мостом, який зверху має автомобілі, а внизу на другому поверсі ну, вже залізничне сполучення. Швидкісне понад 300 км на годину цей потяг, який рухає. І ви уявляєте, коли ми спілкуємося з керівниками цієї компанії мостобудівної, ну і так для себе просто давайте подивимося, от Миколаїв, у нас там мост, ми там 25 років ніяк не можемо говоримо про нього, а збудувати не можемо. Да? І ці китайські фахівці дивляться, да, тобто так приблизно, каже, ну десь це 7,5 місяців. Я говорю, як 7,5 місяців? Ну добре, за 7 місяців зможемо зробити. Тобто, розумієте, тобто, яким чином люди підходять до сьогодні до питання розвитку, будівництва, тобто за 7 місяців як можна... Як це зробити? Ні, ні, чому це не можна зробити, так? А як це зробити? Я знаю, що багато вражень. Важко на чомусь одному зупинитися, хочеться і миколаївцям донести більше інформації. Я думаю, що, знаєте, корисним буде для миколаївців все ж таки, що у коледжі преси та телебачення тепер буде обмін студентів з Китайським університетом комунікації. Це круто. Да, тобто і китайські колеги зацікавлені в співпраці. Чому? Тому що в них, при тому, що в них одна з найкращих, і вони продемонстрували її, тому що їй всього там 2-3 роки цій телестудії, яку вони створили, тому що 5 років тому ми
розповідали, що ми створили вперше, да, тобто китайці от відповіли. Вони зробили надсучасну телестудію, але... І дивилися. Да, ми тепер вже її подивилися, але в них немає прямого ефіру, да, тобто в них немає оцього відчуття, що можна дати відповідальність студентам, і оцю відповідальність ми домовилися, що вони будуть виховувати в Україні. Так що ми будемо корисні, в тому числі і китайцям, а я маю надію, що і українським студентам також зрозуміти, що таке Китай, тому що, щоб ми для себе 383 тисячі квадратних метрів нерухомості у цього університету. Да? Тобто, ну, це нічого така... Це містечко величезний, да, університет. І я думаю, що оці от підходи надсучасних технологій, які вони збирають по всьому світі, там же відбулася і презентація монографії «Україна медійна на порозі інформаційної революції». Тобто такі події і змістовні, тому що ми хочемо обмінюватися і молодими журналістами окремо, і молодими вченими. Тому що ми вважаємо, що сьогодні треба додати, щоб не тільки керівники засобів масової комунікації, не тільки керівники інформаційної галузі, а й безпосередньо журналісти мали змогу спілкуватися один з одним. І безпосередньо молоді, і я маю надію, що наступного року обов'язково, цього року факультативна, все ж таки делегація на міжнародному конкурсі шкільних медіа наших з вами колег буде. І це відбувається чому? Тому що насправді немає сьогодні руху юнкорівського в Китаї, да, вони його намагаються створити, вони намагаються його штовхнути, але в школах ще газет немає. Да? Тобто ми з вами маємо щось таке унікальне, чого ще не мають китайці. А знають вони про це? Да, про Україну знають? Вони знають. Ну, ви знаєте, зараз зовсім по-іншому ситуація, особливо в Китаї. Да, то вони з великою повагою ставляться до України. І ви знаєте, перш за все, чому? Тому що вони ж також мали військові конфлікти з Росією, да, і вони знають, наскільки це важкий все ж таки ворог. Да, і те, що ми 2 роки стоїмо і не здаємося, це для них фантастичний приклад. Да, тобто вони готові вивчати досвід, вони готові. І ви знаєте, з точки зору інформаційної, нам завжди розповідали, що вони на боці Росії, да, що Китай підтримує Росію. Китай чітко зазначає, що він має власний національний інтерес, він не співпадає з російським. І це дуже важливо для розуміння, в тому числі, і нашої інформаційної галузі, ну і наших телеглядачів. І навіть той парад, пам'ятаєте, минулорічний на Червоній площі, вони пояснюють дуже просто. Ми, по-перше, заздалегідь домовилися, да, готувалися. А по-друге, ми хотіли просто продемонструвати Путіну свої війська. І ми пройшли по Червоній площі, продемонстрували, що якщо потрібно, ми пройдемо ще раз. Зрозуміло. І це такий визов, який в нас, на жаль, прочитали інакше. Або да, тобто російські засоби масової треба інформації пояснили. Треба більше спілкуватися. Да, от безпосереднє спілкування дає таку можливість. Я перепрошую, час нашого ефіру просто невпинно спливає, а запитань у мене дуже багато. А в мене тоді є прохання, якщо можливо, да, тому що я хотів би привітати, тому що 1 квітня, я знаю, у вас буде невеличке свято, так, перша річниця вашого нового формату, і я хотів би подякувати вам за таку колосальну роботу. Я маю надію, що я, як телеглядач, який вмикає кожного ранку і дивиться, хотів би сказати, що дуже цікаво, дуже корисно і наснаги, і от такої от китайської, не то що неупередженості, неуйомності в реалізації своїх бажань. І дякую телеглядачам, які дивляться кожного ранку новий день. А я вам дякую за щирі побажання.